Черкаський захисник збірної України Віталій Миколенко став кращим на євро 2020 за процентом успішних єдиноборств в обороні. 92% успішних дуелей дозволили оборонцю Динамо обійти за цим показником визнаних майстрів, таких як Мате Азделік, Люк Шоу та Мац Хумельс. Цікавий те, що другу сходинку рейтингу зайняв партнер Миколенка по обороні Микола Матвієнко. Він виграв майже 90% своїх дуелей в обороні.